Ось так виглядає танковий бойовий виїзд на Бахмутському напрямку. До ворожої піхоти дистанція менше кілометра. Стрільба з гармати прямою наводкою. Як правило, працювати приходиться кожен день. Кожен день. Ну і вони теж, ну, в основному це артилерія, мінометні обстріли, як правило. Ну і лізуть піхотою. Це танкіст, що боронить Бахмут, і з ним ми зустрілися на одній з логістичних позицій. Давид розповідає, зараз дуже часто їх застосовують для знищення ворожої піхоти. Атакують постійно. Вони лізуть маленькими групами, по 10, по 15 чоловік. І хвиля за хвилею, без зупинки. Отримують на горіхи, і потім відходять, і потім знову лізуть. Ось як із повітря виглядають наслідки атаки таких груп. Майже повністю знищені ЗСУ. Трупи розкидані землею. Жахлива реальність оборони Бахмута. Як казав їхній м'ясник Жуков, баби нових нарожають. От до сих пор у них такий принцип і залишився. Їм не жалко людей, вони гонять їх від тих вагнерівців. Хлопці жартують, зараз навіть танки бруду бояться. Додають, якщо серйозно, воювати зараз дуже важко, навіть їм. Якщо працювати в полі, то осінню, в дождливу погоду, воно погано. Тобто грязь все время забивається, слякоть, все время сирість попадає внутр. Таке. Тут же ми бачимо наймолодшого танкіста Ростислава, чи Ростіка, як його називають побратими. Йому 19, він навідник танкової гармати, і він уже ветеран. Я з Краматорська, чекають мене батько і молодша сестра. Зараз для них я, по факту, тут захищаю дом, сім'ю, як інакше ж. Перший бій Ростислава відбувся, коли йому було ще 18, під Волновахою. Тоді все було як в тумані, розповідає хлопець. Його танк знищив ворожий танк. Відтоді рахунок тільки збільшується. Багато вже техніки і живої сили на рахунок? Так, ну, десь около 3 танків, 4. І піхоти добре положили. На горизонті тим часом починає вибухати ще сильніше. Зараз постійно бухає. Це наші чи по нам? Наші і пай. Їм пай теж накидують. Ну, бо сьогодні ми раді поїхали. Все буде працювати. І таких хоробрих, дуже молодих, але вже досвідчених в прямому сенсі ветеранів повномасштабної війни багато. У нас приблизно півроти молодіжі, 18-20 років, виховуємо з них наше майбутнє. Наш золотий фонд нашої армії, вони вже показують відмінні результати. На Бахмутському напрямку російській тактиці постійних піхотних атак збройні сили часто протиставляють раптові і потужні кориговані удари. Тож довго відпочивати танкісти не можуть. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.